У Каліфорнії почалися судові слухання, покликані з'ясувати, чи мають право окремі штати забороняти одностатеві шлюби. Позов до федерального суду подали два подружжя гомосексуалістів, які вважають антиконституційною так звану восьму поправку, що була винесена на референдум під час виборів 2008 року і схвалена більшістю мешканців Каліфорнії. Поправка активізувала гомосексуальну громаду Каліфорнії, і слухання, які триватимуть протягом 3 тижнів, обіцяють бути напруженими і контроверсійними. Тему продовжить Тетяна Ворожко. Джині Олсен та Джулі Дорф – одностатеве подружжя, яке проживає у Каліфорнії. Має двох доньок та бореться за відміну у 8 поправки. Для нас це не лише питання принципу. Прийняття заборони має юридичні наслідки. Тепер, якщо хтось з нас помре, інша не зможе успадкувати її збереження з фонду соціального страхування. А хто страждає у першу чергу – наші діти. Відтак, для тих, хто пережив поразку 4 листопада, боротьба не закінчена. Активісти руху за права одностатевих пар розпочали кампанію, направлену на відміну заборону, за яку референдум проголосувала 52% каліфорнійців. Вони визначили шлюб як союз виключно між чоловіком та жінкою. Захисники прав геїв та лесбіянок кажуть, що внесення поправки до Конституції у такому важливому питанні потрібно більше, ніж згода незначної більшості мешканців штату. На думку противників 8-ї поправки, питання, якого торкається заборона, настільки фундаментальне, що потребує перепису самого тексту Конституції, а не прийняття поправки. Оскільки 8-ма поправка була ініційована не законодавцями, вона не є дійсною, тому що не пройшла відповідної процедури. Тим часом проти одностатевих шлюбів каліфорнійці проголосували вже вдруге. Перший раз у 2000 році. Тоді переважною більшістю вони підтримали прийняття закону штату. У 2004 році у справу втрутився мер міста Сан-Франциско Гевін Ньюсом, прийнявши указ, який дозволяв одностатевим парам міста одружуватись, визначивши, що заборона суперечить Конституції штату, оскільки дискримінує проти гомосексуальних пар. Місцевий суд, однак, не погодився з мером та знову ж таки прийняв протилежне рішення. Нарешті, у травні 2008-го, вже Верховний суд штату підтримав позицію мера Ньюсома, давши зелене світло одностатевим парам укладати шлюб. Для гомосексуальної громади це була значна перемога. Лише за пару місяців одружились 18 тисяч пар. Втім, настрій змінюється, коли під тиском консервативної громади на чолі з архієпископом Сан-Франциско Джорджем Нідерауером питання знову виносяться на голосування, цим разом шляхом референдуму. Шлюб для католицької церкви – це союз виключно між чоловіком та жінкою, через те, що вони біологічно доповнюють один одного. Вони фізіологічно здатні дати життя дитині та виростити її у стабільній родинній атмосфері. Тим часом проведене після референдуму загальнонаціональне опитування вказало, що американці схиляються на бік одностатевих пар. Ці дані можуть вплинути на рішення суду. Загалом же Каліфорнійський Верховний суд вважається досить прогресивним. Півстоліття тому він відмінив заборону міжрасових шлюбів на 20 років раніше Верховного суду США. Іноді суди виявляються більш прогресивними, ніж громада. Однак згодом люди починають по-іншому бачити ситуацію. Так, коли суди заборонили расову сегрегацію чи дозволили міжрасові шлюби, тоді це вважалося навіть дещо агресивним. Однак вже через 10 років американці підтримували ці рішення. Сьогодні ж вони це сприймають як норму. Подальшу ж долю одностатевих пар Верховний суд Каліфорнії має визначити вже до кінця весни цього року. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».